аплікації робимо, і щось співаємо, і кудись нас водять, по музеях, по театрах. Були і в оперному, і в філармонії, і в Занковецької. І навіть були той Лесі Українки. Попередньо у цьому центрі дозвілля у нас заняття будуть відбуватися два рази на тиждень. Це є середа, четвер, з 11 до 1 до 2 години. В територіальному центру загалом перебуває більше 2000 громадян на обслуговуванні. З них близько 1500 є відвідувачами центру дозвілля і користуються послугою соціальної адаптації.